всесвітньо відомого співака Андреа Бочелі віра є невід'ємною частиною його життя. І почути, як один із найдивовижніших вокалістів, які коли-небудь жили, використовує свої соціальні мережі, щоб вказати на Господа, справді надихає. В інтерв'ю з Колмом Фліном на EWTN News in Dips італійський тенор та його дружина Вероніка розповіли про свій благодійний фонд, а також поділилися думками про COVID-19, освіту й віру. Саме по собі інтерв'ю було безпрецедентним. Андрея пояснив, що вони спеціально не планували займатися благочинністю. На цей крок їх надихнув землетрус на Гаїті 2011 року. Не про те йшлося, що пара активно шукала цей маленький далекий острів, а про людей, які кликали нас серцем до серця, сказав Андреа. Відтоді вони вже не озиралися назад. Їхні зусилля допомогли їм зрозуміти, що турбота про здоров'я та освіту найважливіша. Тільки після цього можуть з'явитися інші справи милосердя. Також Андреа поділився в розмові однією з багатьох переваг благодійної діяльності. Коли він їхав на Гаїті зі своїм фондом, то відчув Божу присутність. За його словами, коли люди об'єднуються, щоб допомагати іншим фізично і духовно, то бачать у цій праці Божу руку. Коли один або більше людей моляться разом, тоді Бог там присутній. Бочелі дуже відкритий у питанні своєї віри, що він прекрасно показав інтерв'ю. Співак поділився значенням віри у своєму житті. Віра є основою життя, оскільки життя, навіть якщо воно триває 100 років, це незначна частка порівняно з вічністю. Можливо, ця аналогія пояснює логіку, що стоїть за його сильними переконаннями. Я не вірю в годинник без годинникаря. Не вірю, що можна створити щось без участі того, хто це придумав. Італійський маестро пам'ятає, що кому більше дано, з того більше спитають, і серйозно ставиться до своєї ролі. Моє життя було багатим на можливості, досвід, тому я маю намагатися давати. Але він цінує те, що його успіхові просто судилося бути, і пояснює, що речі стаються тому, що на горі є чіткий план. Однак сеньор Андреа підходить до життя досить прагматично. До цього його заохочував батько. Попри те, що його вокальні здібності були визнані досить рано, про всяк випадок він здобув освіту юриста, як альтернативний вибір кар'єри. Але співак зміг іти за своїм талантом і любов'ю до музики. А його успіх означає, що зараз він сам може дати багато, особливо через свій фонд. Андреа Бочелі також звернув увагу на багато інших природних катастроф, які людство переживало століття тому, без науки і технологій, які ми маємо сьогодні. «Ми вижили», – наголосив співак. «Отже, треба з великим оптимізмом дивитися в майбутнє, бо і наші часи проминуть». У цей момент Бочелі сильно покладався на свою віру. Хто віддає своє життя в руки того, хто його створив, хто його хотів, точно бажав і любив, той віддає його в добрі руки. Правду кажучи, Ісус однозначно закликає показувати свою віру на ділі. Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви повинні любити один одного. По цьому всі пізнають, що ви мої учні, якщо будете любити один одного.